Усім привіт! Ви на моєму каналі Nelly DIY. І як може хтось замітила, я трохи змінила ракурс, можна сказати. Тому що у мене дуже сильно багато колекцій вже стало. У мене, давайте вже порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У мене 11 колекцій зараз, але ми сьогодні дві колекції закінчимо. Беремо оцих два пакетика. Ми закінчуємо колекцію сюрприз. Просто, ну, обмін подарунками і колекцію очі новорічні. Так. Давайте тепер колекція слово. Я вже бачила під новеньким відео. Я думаю, що ми сьогодні якесь слово закінчимо. І я буду передавати привітки. Якщо це слово перше, то я думаю, комусь одному або комусь двом я передам привітки, а якщо це друге слово, то я, ну, хто написав, передам привітки. Давайте виберемо з колекції слово. Давайте ось такий пакетик з смайликом. Відкривашечка тут мені дуже сильно подобається. Так, давайте всі колекції, поки що, які ви знаєте. Колекція суші. Камілка, вибирай. Давай цей пакетик з сердечками. Ось цей Камілка вибрала. Так, далі колекція ще скраб, ви теж знаєте. Так, колекція скраб. Все так, як цей пакетик так запакувався, не знаєте як. Тому ми його першим візьмемо. Тому ми його візьмемо. Ой, Камілка. Колекція мила. Давайте візьмемо таке мило. Ось зелененьке. І нові колекції. Це у нас колекція лоудінг. Жартую. Це колекція у нас пончики. Але це ще, як ви можете замітити, це ще й парні пакетики, вони під номерами. І ми також будемо типу відкривати, можна сказати, дві колекції. Я хочу вибрати ось такий з мухомором. Половинка мухомора. Далі наступна колекція. У мене не було, я хотіла якийсь там синій, жовтий пакетик зробити, але в мене не було ніяких кольорів. Я зробила чорні ось такі пакетики, косметика. Я їх зробила схожими, тому що мені так цікавіше відкривати, тому що я не знаю, я вже забула, де що лежить, тому що я їх не під номерами. Давайте виберемо ось такий. Ні, давайте ось такий. Ось такий вибираємо. Колекція шапочки. Ось така вона. Тут є такий пакетик, такий пакетик, такий пакетик, такий пакетик, такий. І все. Ось тут є. Давайте виберемо, в принципі. Давайте цей зелений. І остання колекція, може хтось вже не замітив її. Так, давайте. Це колекція еко-торбинки. Еко-сумочки. Давайте ось такі, просто еко. І все. Приступаємо відкривати. Так, колекція маски закінчили. Колекція слово. Де у нас пакетик зі словом? О, а давайте ми... Ні, давайте сьогодні вже по порядку, а я вам пообіцяю в наступному відео. Ну добре, давайте так. Будь-який рандомом відкриваємо. Давайте ось такий, мило. Де в нас мило? Мило. Ось такий пакетик. Перфорація тут нема. Вона тут не працює. Вона тут... Її тут нема. Так. І нам попалося ось таке мило. Авокадо. І воно під номером у нас 5. Під номером 5. Ось сюди. Далі рандомно. Обмін подарунками. Вже закінчуємо цю колекцію. Так, тут також відкривашки нема, але тут скотч. Тому що відкривашки нема, а ви не клеєм заклеювали. Просто беріть і отак от надрізайте надрізок. І отак. Так, трішечки пакетик у мене порвався.
хотелось его відкрити. О. Так. Тут у нас під номером 5. Віка дарує Нелі ось такі няшні рожеві тапочки. Колекція «Слово». Де нашеньке слово? Ого. Перфорація не спрацювала. Що тут сьогодні в нас за слово попадеться? О, я бачу букви. Мені здається, ми закінчимо одне слово. Під номером 2. Під номером 10. Ой, ось так. 10. І під номером 1. Наше слово – це стікери перші. Відгадала тільки одна людина, що це стікери. Це слово ще невідоме. Пишіть свої здогадки, якщо коментарі будуть відкриті. Ось ця людина. Ось її коментар. Ось він. Вона пише перше слово – стікери. І ось, правильно. Ой, ми забули приклеїти, приклеїмо. Ось це слово у нас стікери. Але я думаю, що тут от пустеньке місце. Я тут щось намалюю, напевно, або виріжу, приклею. Але це ви вже дізнаєтесь, коли у нас буде обзор каталогу, коли ми закінчимо цей каталог. А це вже скоро буде. Це вже зробили. Так, новорічні уті також закінчуємо цю колекцію. А! Не хоче. О, відкрилось. Хто любить, коли у вас не відкриваються пакетики? Я думаю, що ніхто не любить. Ну, під номером 4 це вже зрозуміло. Ось так. Далі колекція суші. Давайте всі новинки ми відкриємо. Ой, пакетик впав. Всі новинки давайте ми відкриємо в кінці. Ось так. Він ідеально відкрився, перфекція. Спрацювала. Я його відкрила. До речі, мені моя подруга сказала, що це васабі може бути. Так, це така зелена суша. Зараз я відклею. Подивимося, під яким вона номером. Вона в нас під номером 1. Ось така суша. Я суші називаю сушами. Цю вже відкрили сьогодні. Колекція скраб. Я не знаю, що тут за відкривашка така. Дивіться просто, що тут за відкривашка. О, Боже. А, я поняла, це мені просто не вистачало на цей пакетик. Чи не на цей? Ну, мені на цей пакетик, здається, не вистачало. Я взяла його, заклеїла двох сторонів скотчем. Та я вже нарешті купила нормальний скотч. І все. Нам попався ось такий дуже сильно гарний скрабик. Він у нас під номером... Так, тут нічого немає, тому що тут в одному пакетку буде 2. Ice cream. Він у нас з морозивом. Він у нас з морозивом. Так, колекція косметика новенька. Колекція? Ось. Ой. Так, він так відкрився. Дуже гарно. Порвався весь. Він мандрич тут. Також весь сам. Він так весь в цьому. Він весь в чорному. Так тут нічого нема більше. Ні, тут одна. До речі, в цій колекції не буде нічого. Ще тут в всіх пакетах по одному. Ось така нам попався. Можна сказати, блиск для губ золотий. Так. Ось такий. Він у нас під номером 3. Ось сюди. Так, далі давайте відкриємо колекцію. Так, пончики. Дуже акуратно, тому що ми цей пакетик маємо ставити. Дуже акуратно, дуже акуратно, дуже акуратно. Хух, він у нас відкрився ідеально. Так, і нам тут зразу, два пончика попалось. Ось такий пончик з райдугою.
з веселкою. І ось такий пончик фіолетовий з зірочками. На сьогодні якісь небесні пончики чи що? Я не знаю, ну зірки і хмаринки з веселкою. Реально, це день, певно, а це ніч, певно. Хто чекає Миколая? Напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Ви вже написали лист до Миколая? Ми вже написали з Камілкою. Так, тепер приклеїмо цей пакетик. Він у нас під номером 3. Так. Вже просвічується. Ого, сьогодні довге відео вийшло. Це на 11 хвилин вже. Майже. Ой. Ось так у нас вийшло. Ось така пара у нас буде для найкращих подружок. Екоторбинка. У нас дуже сильно маленький такий пакет, тут не можу відкривати. Але як я його відкрию? О! Вийшло. Ні, не вийшло. О, вийшло. У нас таки вийшло. Так. У нас тут попалася ось така няшна Hello Kitty. Ну, я старалася її не малювати. У мене не виходить малювати Hello Kitty. Моя мелодія ідеально, а Hello Kitty... Ну, коротше, вона в нас під номером 6. Ось такий золотий шопер з Hello Kitty. Шапочки – наша остання колекція. І тут вже нова колекція. Ні, я вам її не покажу, тому що вона новинка в нас. Ось тут от. Ззаді вже ось така колекція. Але ви ще не знаєте, що це за колекція, так і відкрилась. Ой, в нас попалася ось така шапочка. Це кролик, так як наступний рік, 2023 рік, чорного водяного кролика. І ось, вода і чорний кролик. Все, вийшло все. Так, він у нас під номером 3. Ось тут така прозора обкладинка. Бачите? Ой, пробачаю за відблиски. Ось вони такі. Усім па-па, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. І набираємо 100 підписників. Усім па-па!